насправді, я так думаю, що ніхто з присутніх у цій студії не знає достеменно фактажу по цій справі, крім як того оприлюдненого, що зараз оприлюднено. Нагадаю, лише день пройшов, навіть неповний від цієї гучної заяви. Тому, звичайно, можемо лише собі так здогадуватись. Я би до цього підійшов трошки навіть ширше, ніж до конкретно справи Семенченка. І тут навіть не в прізвищі справа, хоча воно теж, напевно, доволі символічне тут. А ми, як і інші народи, які проходили війну, неминуче пройдемо оцю фазу десакралізації героя війни. Якщо ви, наприклад, зараз подивитесь на героїв Балканської війни 90-х років, то там половину з них вже є десакралізовані, і обидві сторони пройшли навіть через засудження своїх колишніх національних героїв. Це означає, що час дає завжди щось інше, так? І ці всі події, такі дуже ключові, вони завжди на поверхню виносять як піну, як самозванців, як людей, які скористалися з моменту. І це теж факт. І завжди це час, коли час затуплює гостроту сприйняття, він дасть остаточну відповідь. Так і справжніх героїв. Мені здається, що оце така перевірка часом на справжність, хто ти є, вона обов'язково буде. А в нашому випадку ми маємо абсолютно унікальний досвід, коли держава не застосовує в державних цілях унікальний досвід воїнів. У нас багато людей, які пройшли війну, пізніше дійсно опиняються або в охоронному бізнесі біля олігархів і якихось там інших їхніх кіл, або, як ми називаємо дуже часто, треба дивитися правді у вічі, такими платними учасниками різноманітних акцій протесту від забудовників до якихось політичних подій. І це теж ми постійно бачили. Тому, розумієте, рано чи пізно все одно пройде оце сито і відсіється та ідеологічна частина героя війни і солдата, який розуміє, що для нього оце участь у війні, це є те, що його буде до кінця життя зобов'язувати. Я про це не маю морального права говорити, бо я не є, власне, з таким досвідом. Але ці люди, які пройшли це, їх це до кінця життя буде зобов'язувати уже не скурвитися, уже тримати певну марку. Як бачимо, не всі це витримують. І в випадку з цим, єдине, що мене напружує, але я це чесно скажу, можливо, це взагалі не попад. Мене трошки напружує, навіть в прямому негативному ставленні до постаті Семенченка, ще тоді, коли він Самопоміч пішов. Коли по ньому вскрилися повністю всі його бекграунди ще Донецького, дуже такого нечистоплотного так званого бізнесу і так далі, то ми вже перечиталися і так далі. Тут єдине, що мене напружує, в прямому негативі до нього, чесно кажу. Те, що воно вимальовується технологічно, як типу наші вагнерівці. Розумієте? Вимальовується така сама історія, що в нас теж є якісь там військові найманці, які, як і росіяни, вагнерівці, беруть участь по всіх замовних там військових діях там на Близькому Сході. І отака дзеркальна якась позиція, що і наші теж в тому. Воно мені в тому якась така технологічність простежується. Я, знову ж таки, поки що лише навпомазки, навмання можу про це сказати, бо загальної картини ми не маємо. Але от це, власне, мене чомусь напружує, що в контексті великого скандалу по вагнерівцях ми отримуємо ще один тепер наш внутрішній дзеркальний скандал, мовляв, показати наших учасників війни, якими ви там всі рукоплескали, якими захоплювалися ще кілька років тому. Виявляється, це вже мало не військові найманці, які там з Росії беруть зброю і так далі, так далі. Поки не буде повної картини, ми повністю цього сказати не можемо. Але, на превеликий жаль, мені здається, треба віддати оцю справу, треба віддати часу.